Аби бути обізнаним в проблемах окремих міст і районів Полтавщини, керівний склад поліції Полтавської області систематично суміщає кабінетну роботу з виїздами на місця. Так, згідно графіку, сьогодні у Кремчуці особистий прийом громадян провів начальник ГУНП в Полтавській області, полковник поліції Андрій Замахін. Керманич поліції Полтавщини зустрівся з мешканцями Кременчука в приміщенні Кременчуцького відділу поліції. Впродовж 2 годин виїзного прийому за допомогою доголовного поліцейського звернулося 7 кременчужан. Питання, які турбують містян, стосуються здебільшого розслідування кримінальних проваджень, конфліктних ситуацій. Тематика у громадян різна, як скажеться на діяльність дільничних інспекторів міліції, також скажеться на діяльність слідчих працівників поліції. Дані всі заяви мною розглянуті, зареєстровані, ми їх опрацюємо, дані заяви. Андрій Замахін уважно вислухав кожного заявника, надав відповідні роз'яснення та взяв під особистий контроль усі звернення, зареєстровані під час прийому. Плановість, системність та комплексність – головні чинники підходу керівництва поліції до вирішення проблем мешканців. Я проводжу виїзні прийоми по всій Полтавській області. Виїжджають також мої заступники, виїжджають начальники поліції, які працюють на містах, і по сільським радам приймають. Ми вислуховуємо всю проблематику громадян і вирішуємо їхні питання. Тому раджу вам всім звертатися як і до мене на прийом, так і на прийом до начальників поліції на містах. Вікторія Пальчик, Кремчуцькі новини.